Битва за імпічмент в американському сенаті завершили представляти аргументи на користь усунення Дональда Трампа з посади. Представникам демократичної партії для цього знадобилося 3 дні. Насамкінець нагадали, що Трамп зловживав владою, коли заблокував надання Україні військової допомоги. А ще перешкоджав роботі Конгресу, забороняв ключовим свідкам давати покази, а низці відомств представляти документи на запит конгресменів. Сьогодні виступати почав захист президента, обіцяють, що часу знадобиться небагато. Нами доби забагато, аби розбити всі аргументи, які 3 дні викладали демократи. І це не диво, адже факти на нашому боці. І з ними сперечатися складно. Неважливо, подобається вам президент чи ні. Головне те, що він порушив Конституцію. І ми це довели. До того ж, президент становить загрозу для безпеки країни. Бо жодних гарантій того, що він знову не піде проти закону, немає.